Всім доброго дня. Шановна громада, всі воїни, наші, кого знаю і не знаю. Сьогодні свято Миколая. Ми завжди звикли святкувати трохи по-інакшому, але Падлюка вніс великі зміни в наше повсякденне і святкове життя. Тому, напевно, привітання на це свято буде інакше звучати. Я би в першу чергу хотів привітати наших всіх діток. Я думаю, що незважаючи на війну, ні на що, ні на відсутність світла, все рівно Миколай до вас заходив. Але я думаю, що вам батьки, бабусі, дідусі пояснили, що не так важливо тепер подарунок від Миколая, як те, що в нашій державі настав мир, що ми здобули, наші воїни, перемогу, щоб завжди було в кожній домівці, в кожних школах, будинках культури, бібліотеках, світло. Я цього вам всім бажаю. Щиро би хотів привітати наших воїнів, захисників і захисниць. Здоров'я в першу чергу. Розумієте, якщо так складається, що не можуть інші держави нам допомогти закрити небо, то я би хотів попросити Святого Миколая, аби доніс мою молитву, напевно, і вашу, і ваших рідних, близьких, щоб закрив ваші голови, щоб вас Божка берегла, ви усі додому повернулися, як на умова скорше з перемогою, всі живі, здорові, цілі. Дай вам Бог і щиро вам дякую за те, що ви бороните нашу державу, наше життя, наш спокій. Так само би хотів звернутися, щиро сьогодні подякувати нашій земляці. Я її завжди називаю Люся. Люся, я вам щиро, щиро дякую. Так само бажаю здоров'я вам, рідним, близьким, вашій мамі. До мами теж Миколай приходив цього року, але трохи рибний, але нічого страшного. Мене дітки питали, Люся, напередодні, що там за місяць, чи прийде нас цього року той Миколай, котрий називається Люся з Німеччини. Я сказав, якщо вона буде старатись, обов'язково прийде. І хочу вам подякувати, що Миколай з Німеччини по імені Люся прийшов. Люся, дай Боже тобі всього найкращого. Дітки отримали. Задоволені. Ще раз від діток, від батьків тобі величезне, величезне дякую. Най тобі в твоєму життю так само завжди допомагає і Бог, і люди, і знайомі, і всього-всього тобі найкращого. Я ще раз всіх вітаю з сьогоднішнім святом. Всього вам найкращого. Слава Україні і перемога за нами. Дякую. Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой, радіє дітвора. І усі-усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі в оцю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем прийми.